Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Якщо два попередні тижні ми говорили і чули про відсутність тепла, то цього тижня, дякувати Богові, на території, що обслуговує котельня Північного промвузла, були вже теплі батареї. Запуск опалення котельні Сумського НВО – безперечно значуща подія. Інакше, не дай вони тепла людям, починали б ми підсумковий випуск зовсім без іншої інформації. Котельня Північного промвузла отримала газ і з 2 листопада подає тепло і гарячу воду жителям Курського мікрорайону та прилеглих територій. Станом на 8 годину 5 листопада, тобто сьогодні, подано теплоносій до 272 житлових будинків, що становить 94% від загальної кількості. Забезпечена теплопостачання вся бюджетна сфера. Це лікувальні заклади 11 одиниць. Заклади освіти – 18 одиниць, дошкільні заклади – 11 одиниць. Досі не опалюються 17 багатоповерхівок. Налагодити постачання тепла обіцяють до середи. Обласна адміністрація рекомендує ПАТ «Сумське НВО» погасити заборгованості. Котельні Північного промвузла – поновити мазутне господарство. А міському голові взяти питання на контроль і розробити схему теплопостачання міста до кінця року. Питання, яке вирішене на сьогодні, воно не вирішує питання подачі газу і опалення котельні Північного промвузла на весь опалювальний період. Тобто ситуація вирішена станом на сьогодні. Рівно через місяць, коли прийде час розрахунків по договору реструктуризації, міській владі необхідно вже сьогодні знати, яким чином буде підприємство розраховуватись згідно того договору. Від міської влади просять надати інформацію, яким чином будуть виплачуватись заборгованості по договору реструктуризації. Якраз представників міста Суми немає, але вже тоді через засоби масової інформації хочу звернутися до керівництва міста, міського голови, профільного заступника. Можливо, потрібно офіційно делегувати повноваження Сумської обласної державної адміністрації, щоб ми мали на це підстави, а не просто в черговий раз пожежними такими методами рятували місто Суми від катастрофи. Опалення Ковпаківського району і тепло у школах після канікул стали темою апаратної наради і при міському голові. Головне питання – опалення частини Ковпаківського району та подолання теплової кризи в Сумах. У ситуації, що склалася, очільник міста звинувачує акціонерів Сумського НВО. Я вважаю, що те, що відбулося, це, вважаю, можна навіть сказати, що це провокація проти нашого міста. Тому що, знаєте, тримати нас обіцянками про те, що все буде вирішено, все буде добре, все під контролем, фінансування відповідно буде і погашений буде комерційний борг, використання за комерційний газ. До останнього тримати, а потім 12-го перша, а потім 18-го друге повідомити міського голову про те, що акціонери не дали можливості, вони відмовили в погашенні даного боргу. Це ваша проблема міста. За інформацією міського голови, Сумське НВО отримало державне замовлення і незабаром зможе розрахуватися із зарплатними боргами і покращити фінансовий стан підприємства. Попри це, місто має бути готовим до організації теплопостачання своїми силами. То ми готові взяти в оренду для того, щоб ми разом з Теплоенерго одним майновим комплексом це розглянути, зробити одного надавача послуг в двох суб'єктах. Ніхто не йшов на зустріч, але після цієї проблеми, коли вони зрозуміли, що ніхто з акціонерів і керівництва засновників не буде допомагати директору, директор зрозумів, що треба йти на перемовини. При цьому місто не збирається брати на себе борги котельні. Нині теплоносій поданий майже до всіх користувачів Ковпаківського району. Виходний є і в п'ятницю, і в суботу, і в воскресенье продовжалось підключення потребителів. В настоящее час всі потребителі практично підключені. Другое дело, там где-то домов 15, наверное, жилищно-эксплуатационные организации, наверное, в курсе, в каких домах там есть проблемы по развоздушиванию системы. Перший навчальний день після канікул у теплих кабінетах. І з цим завданням, говорять освітяни, впоралися. Були проблеми. Вчора ще школою номер 22 працювала цілий день і так само в суботу. На сьогодні
температура на дощі у коридорах є 16-15 градусів, тому що продовжують там працювати, тому що школа має в собі 17 квадратних метрів. На сьогоднішній ранок температура в більшості кабінетів 22-ї школи відповідала нормі. Температурний режим у школах витримується. Будинки котельні північного промвузла підключені до опалення. Я ще раз підкреслюю, дякувати Богові за теплий жовтень і початок листопада. Щоправда, охочих повісити собі ордени за рятування міста від холоду з'явилося чимало. Та ми спитали у сумчан, кого вони вважають винним у затримці теплопостачання. Ну, в нашому будинку опалення вже є, і я не можу нічого сказати достеменно, хто винний. Це може розібратися лише докорінна влада, але я... Ну, на мою думку, все ж таки винна діюча влада, тому що відомо було вже рік тому, які обставини є з північним промисловим вузлом, от, з дирекцією північного промислового вузла. І треба було діяти набагато раніше, аніж тепер, коли вже людям потрібно було подавати тепло. Дали опалення, звісно. Ну, а затримка всі знають, яка була затримка. Через що, на вашу думку? Ну, мабуть, за неуплату завода Фрунзе, мабуть. Опалення винні ті самі Северний промузел, тому що вони не були оплачені, там якийсь за газ довгий. Так що дали оце з першого числа. Так. Скорее всего, задолженные заводы, которые там, они не проплатили. Люди все равно почти все платили, редко кто не платил. Вот. А отопления нет, и сейчас вот выключили сегодня. Почему-то не знаем. Дали, горячая вода есть. Только что они делали целое лето и не думали о том, что мы будем бедные и несчастные без, сидеть без этого. Они прекрасно знали, что этот узел уже тепла давать не будет. Потому что насосный завод и вот этот... прекратив свою роботу. Дали, спасибо, дай Богу здоров'я, їм і все. Та кажуть, що на Лисенка, що той не мимо ушей пустив, а хто його знає. Та хто влада винна, а хто? Немає опалення. Далі отоплення, большое спасибо, дай Бог, щоб більше його не відключали. Ну, а винуватий, то повинні розібратися люди в верхніх ешелонах власті, тому що нам не сказано, хто це в основному винуватий. Но мы желаем им успехов, и чтобы больше такого не было. Потому что квартиры начались и зелень от сырости, и запах вонючий. В общем, очень просим, пожалуйста, решайте вопросы вовремя, чтобы больше не было таких казусов. Дали. Завод Фрунзе виноватый. Григоришин конкретно. И Цимбал. Кто еще может быть виноватый? Дали опалення. То би, мабуть, міська рада. Хто може бути ще? Тільки руководство, хто ще може бути. Люди платять, все платиться, а керівники? Звичайно, дали опалення. Вважаю, вина влада. Вважаю так. Городський голова має відповідати за це. Ну как, если вы сдаете комиссию, у вас по приему тепло, к теплу всего города, как вы могли проворонить Северный промузел? Раз нет договора с газом, его же не было, значит, договор, значит, он был не готов. Поэтому считаю, что городские власти. Довіра як запорука ремонту доріг, районна програма паліативної допомоги та відновлення освітлення у населених пунктах. Депутати Сумської райради зібралися на сесійне засідання, аби вирішити ці питання. 23-ю сесію розпочинають із привітання керівника підприємства «Сумський облавтодор» Сергія Гайдаша та очільника філії «Сумський райавтодор» Петра Семененка із професійним святом. У вересні директор «Сумського облавтодору» звернувся до керівництва району із проханням виділити кошти на ремонт доріг державного значення Суми Миропілля та Суми Лебедин у межах Сумського району. Мовляв, із державного бюджету гроші надійдуть лише наприкінці року і виконати роботи буде неможливо. Натомість дорожники гарантували, на таку ж суму виконують ямковий ремонт решти проблемних ділянок по району. Ті кошти, які ми в листопаді віддамо на автодор, ми їх, на жаль, вже не можемо використати ні на ремонті роботи, ні на інше. Так чи ні? А тоді нам вдалося пересмикнути. Але мені, як і вам,
От дуже тривожно, а чи витримають вони своє слово? А чи зроблять хоч що-небудь? Бо думаю, автодор не приїде, а міністр на сесії стояти і кліпати перед кожним з вас. Слава Богу, ми зараз витримаємо слово, проголосувавши, а вони його витримали до цього. Співпрацювати на таких умовах погодилися лише два райони області – Роменський і Сумський. Якщо йти нормативом, то Сумський район у цьому році отримав би 35,7 мільйона гривень. За счет того, що за рахунок того, що ми це зробили з вами спільно, ви нам повірили, ми виконали. Сьогодні Сумський район до кінця року буде робіт виконано на 67,8 мільйони, що становить 189 до нормативного розрахунку. Далі депутати затверджують звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців року та вносять до кошторису зміни. В проєкті рішення передбачено збільшення доходної частини бюджету за рахунок перевиконання на суму 3,8 мільйонів гривень. В основному кошти спрямовані на ремонт доріг, ви вже чули це питання, 2 мільйони 850 для передачі служби автомобільних доріг. І основна частина коштів взагалі по проєкту рішення – це перерозподіл уже затверджених асигнувань. Ми проаналізували бюджетні призначення і всі асигнування, які спали за рахунок економії або об'єкти не будуть виконані до кінця року, провели перерозподіл на загальну суму 4,3 мільйона гривень. Підтримують депутати і районну програму розвитку паліативної допомоги на 2018-2020 роки. Вона стосується, на жаль, тих хворих, які мають такі хронічні та невиліковні хвороби, такі як онкологія та інше. Тому воно в нас, як кажуть, і надається все це, але вирішили область положити це на бумагу і презентувати, як кажуть, прийняти таку програму паліативної допомоги. Тобто вона передбачає в цьому сенсі ліки відповідні, які потрібні, фінансування койко-місця, фінансування харчування, те, що, в принципі, положено сьогодні по закону. Крім того, обранці голосують за внесення змін до районної програми розвитку закладів охорони здоров'я, затверджують програму відновлення вуличного освітлення та районну програму соціального захисту населення. Загалом на сесії райради розглянули понад 60 питань. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. 10 тисяч євро сумським дітям від ватиканського дипломата. Гроші від одного з кардиналів Святого Престолу цими днями прийшли на рахунок благодійної громадської організації «Добро єднає». Благодійний фонд створили при Сумському НВК номер 16 для проєкту «Мрії» – зведення спеціального підйомника для дітей з обмеженими можливостями. Фасад Сумського НВК номер 16, який поєднує і школу, і дитячий садок району вулиці Добровільної, пишається новим виглядом. Заклад збудований ще в 1964 році, утеплений і милує око яскравими барвами. А в цій частині на початку жовтня розпочались нові будівельні роботи. Тут має з'явитись ліфт для особливих дітей, які навчаються у цій школі. Будівництво розпочалося 10 жовтня. Позаду мене ви бачите продукцію компанії «Федорченка» та заводу «Керемея». Саме ці два підприємства погодилися безкоштовно надати будівельні матеріали для будівництва шахти ліфту. Тому ми вдячні керівництву цих підприємств, пану Федорченка і пану Телющенка, за те, що вони тримають своє слово, пообіцяли, зробили. Підйомник для школи – це найголовніший із кількох проєктів депутата на окрузі Дмитра Наталухи та керівника групи компаній «Технологія» Володимира Зайця. 18 травня вони спільно оголосили про публічний збір коштів для облаштування ліфта у триповерховому приміщенні Сумського НВК номер 16, аби діти з особливими потребами змогли навчатись поряд з однолітками у новій українській школі рівних можливостей. «Технологія» одразу ж внесла на рахунок перших 250 тисяч гривень. Місто повинно зібрати кошти. Люди, громадяни, бізнес – всі повинні зібрати кошти, тому що класна справа. До доброчинної акції приєднались ряд сумських промисловців і підприємців. Однак потрібних для здійснення проєкту «Мрії» 2 мільйонів 143 тисяч гривень не було аж до цього моменту. Добро єднає. Ми знаємо, де знаходиться Ватикан – резиденція Папи Римського, глави Римо-католицької церкви. Але дивовижно, що у Ватикані дізнались, що в далекій Україні є місто Суми, а в цьому місті є НВК номер 16. Бо саме для НВК номер 16 у місті Суми днями з Ватикану надійшло 10 тисяч євро. Вручення сертифіката із сумою благодійного внеску від одного з кардиналів Святого Престолу – мить хвилююча.
Гроші вже у нас на рахунках, тому ми були, я як голова громадської організації, наглядова рада і всі взагалі, це ну, дуже така була несподівана звістка для нас. І, ну, ми дуже-дуже задоволені і дуже вдячні. Це кадри двохрічної давнини – зустріч української делегації з ватиканським дипломатом кардиналом Крешенціо Сепе. Ще тоді представники Сумщини звернулись до його високопреосвященства із проханням про благодійність. А цьогоріч розповіли йому про сумський проєкт. Ще в далекому 2016 році ми з паном Зоцем Войцехом Стасевичем, настоятелем храму Пресвятої Діви Марії в місті Суми Римо-католицького, ми були з офіційним візитом у кардинала Крешенціо Сепе в місті Неаполь. Ще тоді ми йому озвучили про те, що ми приймаємо участь в благодійних проєктах і попросили у нього по можливості долучатися. Ми звернулися до кардинала, описали проєкт, описали проблему і звернувся з проханням допомогти. І кардинал прийняв рішення допомогти цьому проєкту саме в тій сумі, десь в розмірі 10 тисяч євро. Підйомник для сумського НВК номер 16 ще в дорозі. Однак ініціатори благодійного проєкту певні, всі, хто сердечно підтримав ідею допомогти дітям, зберуться на його урочисте відкриття. Реверендісімо, високошановний кардинал Сеппе, ми хочемо всі разом подякувати вам за ваше велике, добре серце. І ми чекаємо з нетерпінням на зустріч з вами в нашому місті Суми. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Якщо одні натхненні ідеєю доброчинства жертвують гроші за тисячі кілометрів, то ближчі до нас вітчизняні посадовці заклопотані особистими інтересами наповнення власних кишень. Приміром, впродовж 2017 року 32 топ-менеджерів «Укрпошти» отримали зарплату понад 1 мільйон гривень. Інформація про це є у засобах масової інформації. І якщо говорити мовою цифр, перший заступник генерального директора з фінансів у 2017 році отримав 6,5 мільйонів гривень. Заступник гендиректора «Укрпошти» за рік заробив 6 мільйонів гривень. Глава компанії виявився на третьому місці рейтингу зарплат із заробітком 4 мільйони гривень на рік. Тоді, як за даними Держстату, за 2017 рік у працівників пошти і кур'єрів найнижча оплата праці – лише 3 646 гривень на місяць. Найстарший ветеран-прикордонник Сумщини відзначив 100-річний ювілей. Свято для Михайла Кузьмича Дубровського подвійне, адже рівно століття тому була утворена Українська прикордонна служба. У будинку Михайла Кузьмича сьогодні повно гостей. Рідні, друзі, командування Сумського прикордонного загону та представники ветеранської організації «Прикордонники Сумщини». За традицією, вони щороку збираються за святковим столом. Сьогодні день без перебільшення унікальний. Господар оселі відзначає 100-річний ювілей. Будьте всі на висоті, будьте на спокійні, чувствуєте рука пограничника. Удачі, здоров'я, ще ні одного десятиліття у вашій житті. Михайло Кузьмич народився на Білопільщині. Початок Другої світової війни зустрів курсантом полкової школи снайперів. Воював на Волховському фронті, потім навчався у школі прикордонників. Закінчив зі званням молодшого лейтенанта і був призначений командиром загону КПП. Згодом командиром застави. Застава була на першому щиту, шеста застава. Стояла вона Мадярське село Дюла, є таке слово, Дюла, а по-нашому перевели її Юлівці. Там я почти 6 років, а після цієї застави перевели на другу заставу. Всього службі у прикордонних військах Михайло Дубровський присвятив 17 років. Сьогодні він – найстарший ветеран-прикордонник Сумщини. По тим традиціям пограничників, что пограничник – неподкупный страж своей родины. Он выполнял и отвечает этим требованиям во всех отношениях. Михаил Кузьмич – человек, на которого хочется равняться, смотря на него, вот, встречаясь с ним, уходя от него, посетившие, хочется жить, радуватися і настраюватися на те, щоб прожити не менше 90 років. Після звільнення у запас пішов на завод, де пропрацював 30 років. Проте війна і військова служба загартували характер Михайла Кузьмича.
І все життя він був вимогливий, як до себе, так і до оточуючих, розповідає старша донька Світлана. Нашого батька ми давно називаємо батя. Ніби все, у нас дивізія, полк, рота, чота і так далі. Проте все із любов'ю. Гідно виховав дітей, усі отримали освіту, роботу, створили власні сім'ї. Батько для них завжди був і залишається прикладом завзяття та життєвої енергії. І садівник, і рибалка, і мисливець, і, можемо сказати, і гарний повар, шеф-куфар. Але найдобріше серце у нашого батька, тому що він кожного онука, онучку, правнуків шанує, пам'ятає, любить. Їх у Михайла Кузьмича немало – 6 онуків, 7 правнуків. Батько турбується про всіх і переживає за Україну, переживає за кожного з нас. Він великий патріот і, до речі, має великий принциповий такий життєвий досвід. Не змінює, не зраджує, вірить, оптиміст, бореться з хворобами. І нас націлює на те, щоб ми були такими ж мужніми і сильними. Мабуть, у такому ставленні до людей та життя у цілому і полягає рецепт довголіття та бадьорого самопочуття. Ну і, звісно, спорт. Я можу вам подарити книгу одного старика. Він прожив 104 роки. Кожний день, кожне утро він пробігав 10-15 кілометрів. Ви теж? Я не вважав, у мене спідометра нема на п'ятках. Так що я не вважав. Ну, хоч зарядку я робив і утром, і вечором, і в армії, і по сей день. Сторічний ювілей для Михайла Кузьмича – подвійне свято. Адже так само 100 років тому була створена Українська прикордонна служба. Тож шуткує, прикордонником йому судилося бути від народження. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Сумах відзначили кращих представників галузі. На акцію «Мистецькі сходи» приїхали представники закладів та управлінь культури з усіх куточків Сумщини. Нагороди отримали у кількох номінаціях. Вже втретє у переддень свята працівників культури і майстрів народного мистецтва у Сумах проводять мистецькі сходи. Для працівників закладів культури та профільних управлінь з усіх районів Сумщини акція є своєрідним підсумком роботи за рік. Це і працівники шкіл естетичного виховання, які сьогодні наших дітей готують до того, щоб вони представляли Сумщину і перемагали на міжнародних всеукраїнських конкурсах. Це наші музейні працівники, виставки яких достойно сьогодні на головних сценах в Києві представлені. Це наші бібліотеки, які сьогодні осучаснюються. Що стосується клубних працівників, вони взагалі завжди на передовій, бо жоден захід сьогодні значущий на теренах області не відбувається без наших будинків культури і без наших творчих працівників. Сьогодні на Сумщині працює понад 5 тисяч фахівців у сфері культури. Творчі колективи області підкорили не лише сумського глядача. Колектив «Араміс» обласної філармонії відвідав Західну Україну. Актори театру імені Щепкіна гастролювали обласними центрами. А студенти Вищого училища культури і мистецтв нещодавно повернулися із фестивалю у Празі, де здобули перше місце. Оскільки це третій раз проходить цей захід, вважаю дуже правильний, дуже високого рівня. Тому що, на мій погляд, необхідно все-таки відзначати працівників культури, скільки ми часто помічаємо на перших місцях, то освіта, охорона здоров'я, питання економіки, а культури. Питання культури, на мій погляд, необхідно частіше ставити взагалі, тому що це суспільно значимі питання на сьогодні, на мій погляд. Лариса Крошка – керівник молодіжного ансамблю «Вохтирці». Її відзначають у категорії «Серце віддане дітям». 150 учасників колективу «Крошки» знані на Сумщині, а нещодавно з першим місцем повернулися із музичного конкурсу у Будапешті. Мені дуже приємно, що оцінили роботу не тільки мою, а моїх дітей, моїх учнів. Я пишаюсь як вчитель, як жінка, як культпрацівник, як людина, яка дуже любить те, чим вона займається. Я поздравляю всіх зі святом, тому що ми даруємо людям світло, тепло, культуру, радість, свій талант.
Нагороди отримують і молоді таланти Сумщини. Дмитро Семикрас – студент училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Юнак – лауреат всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів. Продовжує династію піаністів. Я усердно займався, старався показувати себе. От, виступав на всяких концертах всевозможних, участвував в конкурсі. Стараюсь. Вітають кращих у номінаціях «Культурна спадщина», «Інновації і креативність», «Майстер організації дозвілля», «Професіонал бібліотечної справи» та «Гордість культурно-мистецької Сумщини». У номінації «Кращий аматорський колектив» переміг народний аматорський ансамбль народної пісні «Терниця» Коровинського селищного будинку культури. Художній керівник Світлана Яценко. Окрім номінацій, відзначають і тих, хто підтримує галузь. Я побажав би всім працівникам культури здоров'я, натхнення, творчих успіхів, і щоб триматись на такому рівні, як тримається сьогодні. Ми виділили 132 мільйони на культуру в цьому році, і з бюджету розвитку 11 мільйонів. Тому обласна рада завжди допомагала і буде допомагати культурі. Організатори заходу певні, наступного року мистецькими сходами піднімуться ще більше талантів Сумщини. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. Крім Дня працівників культури, 10 листопада – Всесвітній день молоді, Всесвітній день науки та Міжнародний день бухгалтерії. Тож є приводи весело провести вихідні. І хоча восени легко думається і щось тихе і сумне л'ється в душі, ми вам бажаємо не втрачати оптимізму, бо песимізм – це настрій, а оптимізм – прояв волі. Будьте сильними, побачимось наступних вихідних.